ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Зламані дошки, розбиті павільйони і купу сміття біля привозу на Катерининський комунальники демонтують мафи з квітами. За словами торгівців, роботи почалися о 8 ранку. Втім, наперед про таке прибирання людей нібито не попереджали. Поки одні продавці виносять товар та розбирають свій павільйон самостійно, інші втрачають майно. Приїхали з утра, сказали, треба все вивозити, ми все вивозимо, все ламають, все. Як-то так. Ну, тут, типа, нові вистроїти, будемо тут стояти, обратно вернемося. Ну, не всі, правда, без цього ряду, тільки цей ряд, вроді, стане сюди. За словами торговців, їм тимчасово запропонували перебратися вище на сходи поблизу торговельного центру «Острів». Не на камеру люди скаржаться, через такі переселення частину товару, скоріш за все, доведеться викинути. Тим часом чиновники запевняють, замість павільйонів буде пішохідна зона. До початку сентября, вже ко дню города, мы это получим, там абсолютно новую, удобную, комфортную, это пешеходную часть. Привіт, Мінкульту передали одесити під стінами мерії. Вони з плакатами мітингували напередодні апаратної наради міської ради. Активісти збирали приписи про заборону проведення підготовчих та будівельних робіт на місці типографії Фесенко. Нагадаю, 14 червня Одеський окружний адміністративний суд задовольнив позовні вимоги компанії «Одеса Сіті» і призупинив дію розпорядження Департаменту культури Одеської ОДА про заборону будь-яких будівельних робіт на Рішельєвській 47 і 49, чим фактично дала дозвіл на роботи. Та діють два інші приписи від Міністерства культури та міського департаменту охорони культурної спадщини. Несмотря на то, что на сегодняшний день эти предписания запрещают строительные работы, застройщик продолжает разрушать типографию. Он уже снял крышу, он уже сбил фасад, он снял уже третий этаж. И мы хотим остановить это до тех пор, пока все документы, все действия застройщика не будут прозрачны, не будет проведена экспертиза домов, не будут укреплены дома, чтобы обезопасить жизни людей. Представники влади пообіцяли активістам організувати зустріч з забудовником для відкритого діалогу. 10 нових трукамів, берлінську подушку за 1000 євро та антипаркувальні стовпчики встановлять в Одесі в рамках програми мобільності руху. Берлінська подушка – це спеціальний обмежувач швидкості за принципом дії, схожий на лежачого поліцейського. Перший такий встановлять на площі Дерев'янко. В департаменті транспорту пояснюють, це стратегічний документ, його ще не прийняли, та перші кроки з цього документу вже впроваджують. Загалом програма розрахована щонайменше до 2030 року. Одне золото, 6 срібних та 12 бронзових медалей здобула Україна на Олімпійських іграх в Токіо. Наша збірна посіла 44-те місце серед 206 країн-учасниць. Проте за кількістю медалей 19 українці стали 16-ми. Під українським прапором цьогоріч виступили 153 спортсмени. Першість в Олімпіаді вибороли представники США – 113 медалей, потім Китай – 88, і третє місце за господарями японці завоювали 58 нагород. Півсотні громадян Білорусі влаштували мітинг біля пам'ятника Дзюку на підтримку співвітчизників. Акцію провели до річниці оголошення результатів виборів в сусідній республіці. Нагадаю, тоді білоруський ЦВК оголосив перемогу Олександра Лукашенка, який набрав 80,1% голосів виборців. Проте прихильники кандидата Світлани Тихановської, яка тоді отримала 10,1% електорату, впевнені, у Центрвиборчкомі сфальсифікували результати голосування. Деякі учасники мітингу кажуть, вони повинні були переїхати до України через переслідування з боку влади. Кінозал «Просто неба» влаштували жителі проспекту Небесної Сотні 77А. Щовихідних у дворі показують мультфільми та кіно, подивитися які приходять десятки людей, навіть із сусідніх будинків. Та це не єдиний захід, який організували місцеві для свого відпочинку. Подробиці далі.
Зазвичай, щоб подивитися мультфільм, діти йдуть додому. Олександра ж навпаки, вийшла у двір свого будинку. Там вже вдруге влаштували показ під відкритим небом. Так дивитися набагато цікавіше, зізнається Саша. Ну, екран більше і як в кіно, тільки під небом. Кінотеатр у дворі вирішили зробити місцеві жителі. Розповідають, ідея виникла ще минулого року. Цього ж вже реалізували. Тепер кожні вихідні хтось приносить сюди проєктор, хтось перехідники, інші стільці. У нас така є коробочка, ми збираємо на свій проєктор. Це сусідський проєктор. Тобто це людина, який живе в нашому домі, і він якби услышав ідею, говорить, у мене є проєктор. Говорить, давайте попробуємо. І ми таким образом ще паралельно збираємо на свій проєктор, да, щоб був дворовий. От і класно, що сусідні дома приходять, не тільки наш двор і наш дом. Щоб подивитися, люди вибирають голосування в месенджерах. У захваті всі, особливо діти. Дітей багато, можна з кимось познайомитися, ще і мультики цікаві. Але у цьому дворі проводять не лише кінопокази. Начали ми з того перший раз, коли діти самі проявили ініціативу, от ми сиділи во дворі, розмовляли, що би ви хотіли. Ми устроили концерт. І на цьому концерті дітки, хто що вмів. От Олег дуже красивий стих про папу розказував. Дівчатки танцювали, постановки, от участвували, вони ставили постановки. Дуже красивий був спектакль. Жителі проспекту Небесної Сотні 77А кожного року беруть участь у соціальних проєктах. Голова СББ Людмила Мазуріна додає, майданчик, на якому проводять заходи, зроблений за кошти гранту від Британської ради у межах програми «Активні громадяни». Вообще идея вот таких вот интересных мероприятий появилась у нас в школе добрососедства. А в этом году это уже была лаборатория добрососедства, где мы обсуждаем вот такие интересные идеи, что бы можно было провести интересного во дворе для того, чтобы объединить соседей, для того, чтобы создать такие интересные активности, и благодаря которым потом легко организовать людей, там, допустим, на тот же субботник. То есть делать что-то в доме полезное, но и уметь развлекаться. Попереду ще багато проєктів, які мешканці Небесної Сотні 77А хочуть втілити в життя. Фінансування також планують залучати за рахунок грантів. Юлія Лобрак, Денис Ларко, 7 канал. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині рівно.